Церковні баталії не вщухають довкола Києво-Печерської лаври. Там упродовж тижня збираються активісти, які вимагають виселення УПЦ МП. А прихильники Московського патріархату із цим не погоджуються. Сьогодні не минулося без сутичок. Ситуацію біля Києво-Печерської лаври відстежує моя колега Лідія Середюк. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Лідо, яка нині ситуація, що там під лаврою? Яно, як тільки ми приїхали сюди близько 17-ї години, побачили, що вся територія до входу в Києво-Печерську лавру заповнена людьми дощенту. До вечора люди почали тільки прибувати. З одного боку були розташовані прихильники та священнослужителі УПЦ МП. Вони правили богослужіння по гучномовці. Згодом розгорнули свої рідні плакати, що нібито УПЦ МП не має зв'язку із Московією. На противагу їм розташувалися активісти, які вимагають виселення УПЦ МП із Києво-Печерської лаври. І вони вигукували різноманітні українські гасла. Слава Україні! Виконували гімн України. Микнули навіть пісню «Плане кача», стали на коліна та вшановували українських героїв, які полягли через російську агресію. Вони вигукували гасла, щоб московські попи покинули Києво-Печерську лавру. Зараз позаду мене ви можете бачити, що деякі з них все ще залишаються тут позаду мене. Вони також скандують з собою, в руках вони мають плакати, огорнуті в сині-жовті українські стяги. Кажуть, що поки час до комендантської години, ще поки перебуватимуть тут. Водночас прихильники УПЦ МП вже розійшлися буквально 20 хвилин тому, і нині тут уже спокійніше. Чую, що скандують активісти. Дякуємо п'ятому! Дякуємо п'ятому! Дякуємо п'ятому! Ви зараз прибуваєте. П'ятому! Дякуємо п'ятому! Ось така насправді атмосфера біля Києво-Печерської лаври. Можете сказати слово? Тільки трішечки в нас етер, прямо етер. Так, завтра ми збираємось на 5-ту годину. Очікуємо всіх. Будь ласка, приходьте. Отже, такі слова лунали від активістів, які виступають за виселення УПЦ МП із Києво-Печерської лаври. Така зараз тут атмосфера. Вочевидь, активісти дякують за також за пряму трансляцію, яку п'ятий канал проводить із самого ранку до самого вечора. Адже упродовж дня ми проводили тут стрім наживо. Все, що тут відбувалося, ви могли бачити у наших трансляціях на YouTube-каналі. А власне, які ще заяви активістів, які сьогодні прийшли сюди закликати УПЦ МП покинути лавру? Давайте слухати. Ми знаходимося тут для того, щоб показати свою незгоду із їхніми діями, з їхнім знаходженням тут, на святинях нашої української землі. Вселенський патріарх нам дав томус. Вона канонічна. Вона канонічна. Ми їх не виганяємо, ми їм кажемо, виберіть праведне рішення, виберіть канонічність. Тут має бути наша церква, наші священики, які моляться разом з нашими солдатами за наших солдат, за нашу перемогу. Нам здавалося ще рік назад неможливим, ну ми вірили в те, що це відбудеться, тому що тут отой фортпост сатанинської московицької орди, духовної орди московського патріархату в Україні. І коли ми побачили, як блаженніший Епіфаній вже служив літургію, ми от, Господи, відбулося. Власне, щойно ви могли чути капелана Мединського, який також прийшов сюди до Києво-Печерської лаври і став на бік активістів, які хочуть виселення УПЦ МП із цих святинь. Він сьогодні провів тут літургію за перемогу України і також під його проводом тут і дійсно вшановували воїнів ЗСУ, які зараз загинули в боротьбі за українську свободу і ті, які досі продовжують боронити Україну проти російської агресії. Але на противагу їм прийшли чимало прихильників УПЦ МП, семінаристів, священнослужителів, які категорично не погоджувалися із тими активістами, які прийшли сюди виступати за виселення УПЦ МП. І отож, які були їхні заяви, давайте слухати.
По території Лаври ходять невідомі люди, які не представляються, не показують своїх документів і намагаються звершити протиправне опечатування корпусів, у яких проживають монахи, студенти. Я молюся Богу, прошу в нього, щоб Господь змилувався і послав мир на нашу багатостраждальну українську землю. В цьому я вбачаю свій патріотизм і вбачаю свою місію як православний священник. А займатися якимись там плівками, справами, нехай займаються ті органи, які мають право. Все належить зараз Богу. І все в його руках. Як Бог управить, так і буде. Ми будемо молитися, а це справа Бога. Божа. У нас церква з неба небесна. У нас немає земної церкви. Що у нас викликують, що це що московська українська церква, чи як вони. У нас це канонічна церква Христова, який 2000 років. І отак дійсно по один бік розташувалися прихильники УПЦМП, які проводили богослужіння, а по інший бік були активісти проти московського патріархату. Між ними час від часу виникали словесні перепалки, сутички. Їх розбороняла поліція, яка тут чергувала. Ми нарахували більше десятка правоохоронців. Ми в них розпитали, чи були якісь правопорушення, чи були затримання. Вони сказали, що ні, але ми самі бачили, що з території Києво-Печерської лаври виїжджала біла автівка і, власне, пасажирка з правого боку намагалася скинути плакат в однієї з активісток. На цьому плакаті писало «Геть Московію з України». Згодом цю автівку, яка намагалася виїхати із лаври, оточили активісти, не дали їй проїхати, туди підійшли поліцейські. Власне, довго там перемовлялися із водієм, зрештою автівка розвернулася і поїхала в зворотньому напрямку назад до території Лаври. Згодом дівчина в коментарі 5-му каналу розповіла, що вона подала заяву до поліції на те, що її, власне, зачепила ця пасажирка цієї автівки. В поліції ми намагалися розпитати, власне, в чому була справа і чи дійсно написана заява. Довго не хотіли нам коментувати, але небагатослівно все ж сказали, що заява була прийнята, але без жодних деталей. Також була інформація, що Вікторії Кохановській, представниці власне Української православної церкви, яка виступає на її захист, було оголошено про підозру за статтею 161. Саме це цькування за міжнаціональною релігійною знакою. Сама ж Вікторія нам в коментарі спростувала цю інформацію, але сказала, що слідчі її викликали в якості свідка. Упродовж 3 днів нібито вона має з'явитися до правоохоронців. Втім, документ, який їй правоохоронці пред'являли, вона нібито не прийняла і чекала, власне, іншу слідчу, на ім'я якої було зазначено цей документ. Власне, оце такі два моменти, які були за сьогодні зафіксовані. Таких сильних сутичок не було, зрештою, поліція стежила за тим, аби все було в порядку і розбороняла такі от... Трохи звук у нас пропав, але продовжується зв'язок із Лідією Середюк. Вона докладно розповіла нам про підсумки сьогоднішнього, вже 8-го дня перебування під лаврою тих, хто підтримує присутність там Московської церкви, і тих, хто проти неї. Події тривають, очевидно, завтра буде новий день, і ми висвітлюємо їх наживо. Тому Лідія Середюк лише підсумувала все те, що відбувалося. Ну, а ті, хто стежить за нашими стрімами на YouTube-каналі, могли бачити це в режимі реального часу. Так буде і завтра, і ми дякуємо нашим колегам за цю, ну, фактично, майже цілодобову роботу. Захищають Пашу Мерседову.